Знищили та вразили 40 одиниць ворожої техніки. Днями батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів 92-ї ОШБ «Ахілес», у якому воюють і наші вінничани, відбив штурм в районі Піщаного на Харківщині. Ворог здійснив спробу механізованого штурму на Куп'янському напрямку. У бік Колесниківки та Кругляківки рухалося близько 50 одиниць російської броньованої техніки з десантом. Це був наймасштабніший наступ, який довелося відбивати підрозділу, йдеться на сторінці батальйону. Нашим захисникам вдалося знищити 14 бронемашин.